Вітаю усіх, з вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні будемо говорити про книги красиві за оформленням і важливі за змістом. І розпочну я з нової книжки Таї Золотковської «Червона сукня моєї тітки». Це невеличка книжка з мінімум тексту, і може здатися, що тут така красива якась романтична історія, але насправді це книга, яка говорить про страшні та болючі речі, про невиліковну хворобу, про рак грудей і про смерть. А тітка головної героїні переживає свої останні життя, і от як саме змінюється її відношення до цього життя після усвідомлення свого діагнозу, тому що розуміє, що їй залишилося так недовго, як саме вона починає цінувати кожну мить, як саме вона насолоджується тим всім, що вона робить, і з яким натхненням вона це робить, що ця книга може навчити нас, як ми можемо помічати якісь приємні моменти в своєму житті і дійсно бути більше присутніми в ньому, а не кудись гнатися, тому що може наступити момент, коли це все буде запізно, і насправді варто перебувати в цьому моменті і дійсно насолоджуватися цим життям. Але окрім цього всього, це й книга, як на мене, яка ще більше говорить власне про проблему хвороби як такої, сприймання її суспільством, тому що тут є такий момент, буквально один, коли сусідка називає цю героїню воякою, сильною, а вона каже: "Я просто звичайна жінка, яка захворіла". І ми дійсно в нашій реакції так на хворих людей припускаємося багато помилок, ми їх або дуже жаліємо, або кажемо: ні-ні-ні, все буде добре, ти сильна, ти справишся, але насправді, ну, ми розуміємо, ці слова нічого не допомагають. Варто просто бути з цими людьми, варто просто перейматися тим, що їх цікавить, та й проживати просто з насолодою ці їхні останні дні. Ну і також ця книжка вкотре вже звернула мою увагу власне на таку проблему, як рак грудей, тому що це дуже поширена хвороба, і дуже багато жінок хворіють, дуже багато жінок помирають від неї. І знаєте, попри те, що є стільки фільмів про це, стільки книжок, попри те, що стільки нагадувань є в моєму власному житті, і декілька моїх знайомих пережили цю хворобу останнім часом, я вже багато років збираюся піти на обстеження і так і не можу це зробити, в мене все не знаходиться часу. А рак грудей, як і багато інших хвороб, можна вилікувати, можна зупинити, якщо зробити це вчасно. І я розумію, що немає якихось там причин для того, щоб хвилюватися, але тим не менше, це така річ, про яку жінки повинні пам'ятати, особливо якщо їм за 30, якщо їм за 40. Тому для мене ця книжка була ще одним нагадуванням. Наскільки я зрозуміла з того, що читала в інтернеті, зараз можна пройти безкоштовне обстеження. Якщо ви маєте декларацію підписану зі своїм сімейним лікарем, то він вас може відправити на таке обстеження. Це все дуже легко, дуже просто, тому собі нагадую і вас також закликаю. Тому що поширення цієї хвороби є дуже високим, попри різні соціальні кампанії, і думаю, що буде незайвим ще раз нагадати про профілактику. Цю книгу рекомендую. Знаєте, вона допомагає якось так зупинитися в моменті і зрозуміти, що твоє життя не таке уже й погане, і навіть якщо воно таке уже й погане, то як мінімум ти живий. І ти ще маєш попереду багато-багато років, щоб зробити своє життя кращим, а зробити його красивішим. Тому давайте будемо робити його красивим, давайте будемо робити його наповненим, і давайте будемо тішитися кожній хвилинці нашого життя, яка вона є. І нехай ця книга вас надихне це робити, підтримає вас і сповнить вас таким от відчуттям любові та краси. І переходимо до наступної книжки. Вона теж пов'язана з темою жінок, якось так склалося. Це книга Ель Луни та психотерапевтки Сьюзі Герік «Сила твоєї історії. Звільни свій внутрішній голос». Про цю авторку я вже вам розказувала. В мене є її книжка «Між треба та хочу». Це така більш мотиваційна література про те, як знайти свій шлях, свою пристрасть і як цю пристрасть зробити справою свого життя. Вона така була красива дуже, дуже така мотиваційна, надихаюча, і мені дуже сподобалася. Але знаєте, ця книга, вона є ще глибшою, тому що, окрім того, що знову ж таки, вона є таким більше натхненням та мотивацією, тому що так, практичні завдання тут є, але, наприклад, не всі мені імпонують, або там, можливо, не всі ви захочете виконувати. Але справді ті речі, про які вона говорить, мене особисто дуже зачепили глибоко, плюс вона була актуальна для мене зараз, так.
Це дійсно книга для жінок і про жінок, яка розказує нам про те, як позбутися якихось стереотипів, які нашаровуються на нас, як позбутися якихось власних обмежень, які ми на себе накладаємо, і добутися до центру себе самої. Власне, вони використовують метафору лабіринту, що нам треба пройти оцей звивистий шлях, щоб йти до центру самих себе, до свого такого найглибшого внутрішнього єства і звільнити свою силу, звільнити свою енергію для того, щоб бути собою, для того, щоб дійсно себе цінувати такою, якою ти є. Вони кажуть, що для цього ми маємо зрозуміти, яка наша історія, для того, щоб її скласти, цю історію, та справжню. Нам треба зрозуміти, що на нас впливало. І впливало на нас зазвичай історія культурна, родинна, так також наша особиста, якийсь наш особистий попередній досвід. І от кожну з цих сфер авторки аналізують, вони розказують, які саме стереотипи ми могли взяти з якихось, не знаю, звичок, традицій нашого суспільства, так, де досі є пережитки патріархату, а також про те, як на нас могли накладатися якісь обмеження в родині, або певні теж, знову ж таки, стереотипи, ну і наш власний якийсь, можливо, болючий досвід, як зрозуміти, що нам заважає і відкинути його, як навпаки зрозуміти те, що нас підтримує і підсилити його, ну і також потім авторки говорять про 9 типів особистостей, які можуть вас характеризувати, і знову ж таки, яка поведінка є для вас ближчою, так, і що можна в цьому типі змінити. В мене з цими типами не дуже склалося, тому що в мене так було потрішечки з різних типів, але вони казали, що це теж типу нормально. От, тому теж було цікаво про це прочитати, ну і також ця книга говорить про сексизм, про мізогінію, про знущання над жінками, про те, що такі речі досі мають місце в 21 столітті. Недавно знайома розказувала про те, що в книгарні хлопець просив пікати якусь там книжку, і коли вона показала йому книжку жінки-авторки, він сказав, що він жіноче це писанину не читає, тому що жінка ніколи не може написати чогось достойного, це завжди типу якась фігня, і тільки чоловіки-автори, тільки чоловіки. Мене, звісно, завжди обурюють такі ситуації, я за те, щоб людину сприймати за результатами її праці, не за те, чи вона чоловік, чи жінка, але тим не менше і феміністкою себе не називаю, тому що в це слово вкладають дуже багато різних значень, не всі з яких є мені близькими, і дуже довго пояснювати, яким є мій власний фемінізм, так, та і загалом таке захищання лише прав жінок не є мені дуже близьким, тому що порушуються права чоловіків, порушуються права людей з інвалідністю, порушуються права дітей і так далі. Тому я не за права окремих груп населення, а загалом за права людини та і проти будь-якої несправедливості. Ну і це те, що мені дуже не імпонує в деяких феміністок, та, коли вони дуже наголошують лише на тому, що порушуються їхні права, лише на тому, що чоловіки всі просто злюки, падлюки і протягом історії пригноблювали жінок, і тепер їм треба всім мститися, треба ставати такими, як чоловіки, треба порушувати повністю це все, і все погано, і ми там перевернемо світ. Це такий, знаєте, трошечки вже патріархат навпаки ось. І тому мені дуже імпонувало, що в цій книзі цього якраз немає. Так вони говорять про те, як патріархальна система цінностей збіднює людство, як вона жорстоко поводиться просто з половиною населення планети, як вона справді пригноблює жінок протягом століття, але тим не менше вони не звинувачують тут всіх чоловіків, особливо тих чоловіків сучасних, які навпаки підтримують жінок. Ну і вони більше звертаються саме до жінок, виховуючи такий дух, знаєте, сестринства та підтримки, тому що дуже часто, якщо навіть я, наприклад, як жінка і стикаюся з якимось сексизмом, то саме від інших жінок. Від чоловіків, ви знаєте, майже ніколи. Тому до чоловіків в мене така глибока повага. Мені пощастило зі всіма чоловіками в моєму житті, а от з жінками не дуже. І, власне, ця книга має такий, знаєте, заклик в кінці про те, як підтримувати одна одну, а про те, як бути толерантними одна до одної. От, і надіюся, що жінки до нього прислухаються. І ще одна прекрасна думка цієї книги полягає в тому, що жінка, яка звільняється з пут патріархату, так, вона не має позбуватися своєї жіночності. Вона може продовжуватися займатися якимись там жіночими справами, як, наприклад, знаю, там рукоділля, готування їжі, виховування дітей. Вона не обов'язково має ставати одразу там керівником і командувати всім світом. А вона не обов'язково має бути успішною людиною, а тому що, як кажуть авторки, нас уже вистачає успішних людей, ми тепер потребуємо людей, які вміють любити. І саме жінки можуть цього навчити світ, навчити також інших. Як на мене, прекрасна думка, підтримую в цьому авторок цієї книжки, і сама книжка мені дуже сподобалася. Я її з таким, знаєте, задоволенням дуже швидко прочитала. Тут є деякі вправи, до яких я, можливо, повернуся, там таке треба
заглиблення в дитинство, в свою історію. Я трошечки зараз до цього не готова, але тим не менше книга справді має сподобатися дівчатам, жінкам, які от відчувають собі якусь таку невпевненість, відчувають, що на них тиснуть певні культурні стереотипи, і які хочуть знайти свій внутрішній жіночий голос, свою внутрішню жіночу силу і стати справді такими гармонійними та щасливими. Тому, направду, книгу рекомендую, і дуже гарне оформлення всередині, і гарно це все написано, ну і плюс одна з авторок, вона є психотерапевтом, тому, звісно, вона знає, про що пише і про що розказує. На цьому у мене все. Ось про такі дві класні книжки я вам сьогодні розповіла. Надіюся, що вони вас зацікавлять, ви також захочете з ними познайомитися. Я ж вам бажаю гарного настрою, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!